Мої вітання на Суспільному. Тема дня. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. За зразком ДНК ідентифікували загиблого у вересні 2014 року десантника 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Едуарда Слободяна. 3,5 роки військовий вважався зниклим безвісти. Чоловік загинув в бою в районі села Цвітні Піски Луганської області. Тіло молодшого сержанта перепоховають у суботу 14 квітня в Кам'янці-Подільському на Алеї Слави. Про зниклих безвісті у зоні АТО говоримо сьогодні у цій студії «Теми дня». Отож, в нашій студії сьогодні Володимир Шрубковський, координатор Центру допомоги учасникам АТО. Доброго дня. Доброго дня. Я хотіла би одразу спочатку запитати таке загальне питання. Все ж таки, коли є тіло або ж смерть бійця на полі бою, підтверджує медик, так, то у збройних формуваннях його прийнято вважати загиблим, а у решті випадків зниклим безвісті. От хто, який державний орган проводить цю роботу і займається пошуком зниклих та ідентифікацією загиблих? Якщо ми візьмемо за самий початок розвитку ескалації на сході України, тобто початок 2014 року, то цими питаннями фактично займалися і Збройні сили, і це були і добровольчі батальйони, які сформувалися тоді і зробили самий такий вагомий крок, вони зупинили от якраз цей наступ. Також це були Міністерство внутрішніх справ, Нацгвардія, і СБУ. З часом, коли почалася більш така вже серйозна агресія, це фактично починаючи з серпня місяця 2014 року, тоді от якраз цей період я би назвав би самим важким в історії України, тому що коли наші вже фактично підрозділи безпосередньо були під кордонами Російської Федерації, тоді і перші обстріли, згадаємо те саме Зеленопілля, коли перші ударами градів розбомбили наші великі об'єми сил, і тоді якраз і вийшло, що саме більша кількість була і загиблих. От якраз і період в нас осіб, які є безвісті зниклими, вони якраз припадають на період серпня і вересня 2014 року. Дякую, пане Володимир. Я нашим телеглядачам хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови або телефонами, які бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте свої питання у коментарях, і ми озвучимо їх у прямому ефірі. А пане Володимире, чим займається ваша організація? Взагалі-то ми створені за указом президента, створені як дорадчий консультативний орган при обласній державній адміністрації. Це був такий започаткована така гарна ідея з гарними починаннями. Це була допомога учасникам демобілізованим, я наголошую, учасникам бойових дій в зоні АТО, в антитерористичній, ті, які приймали участь в антитерористичній операції. Це була перша, це допомога їм встановлені статусу, проконсультувати, на що вони мають, які пільги, куди вони мають звертатися, які документи повинні при собі мати, і так далі, і так далі. З часом це переросло в більш таку вже нашу роботу, ми займаємося всіма аспектами, що стосується учасників АТО, починаючи з звичайних консультацій навіть в телефонному режимі і закінчуючи супроводами сім'ї загиблих, в тому числі і тих осіб, які в нас є станом на сьогодні в статусі сім'ї пропавших безвісти. Яку роботу на сьогодні зробила організація, аби все ж таки зниклих безвісті стало менше? Я не можу сказати, що ми безпосередньо в цьому робимо якусь роботу, але одна із наших таких була пропозицій, навіть це не тільки наша була пропозиція, ми взяли роботу наших колег з інших областей, це був спочатку Дніпропетровськ, потім Львів, в них на обласному рівні, також і в нас вже на обласному рівні є включена програма по допомозі сім'ям безвісті, тому що ми знаємо, що станом на сьогодні, поки вони в такому статусі, в них взагалі немає ні можливості отримувати якісь кошти за синів, за чоловіків своїх, не мають можливості оформити якісь інші пільги. Про це ми, звичайно, не будемо говорити, це не так. Я в форматі в тому, що воно не замінить її людини, але хоч якусь матеріальну таку допомогу на обласному рівні ми змогли, як то кажуть, організувати, підтримали повністю депутати обласної ради, там фактично одноголосно. Ця сума приблизно 400 тисяч гривень, по 50 тисяч на кожну сім'ю, яка настану сьогодні є в такому статусі, яка надала відповідні документи для цього. Тобто сьогодні родини, яких
їхні рідні вважаються безвісти зниклими, отримали статус, правильно? Ні, вони статус не отримали, вони є в такому статусі. Це фактично межа між тим, що особа станом на сьогодні, ну, на офіційному рівні, тобто на рівні Служби безпеки України, на рівні Міністерства внутрішніх справ, в них є підтвердження, що особа, да, дійсно, в період з того по такий то час приймала участь в антитерористичній операції, проводяться дії по її пошуку, по визнання її місця знаходження, а в деяких дійсно вже є підтвердження Служби безпеки України, що дійсно особа знаходиться в статусі безвісті відсутня, пропавшого, і станом на сьогодні за сім'єю залишається або чекати, коли зміниться якісь обставини в тому випадку, так як по Слободанію, по ДНК визнається, що він є дійсно загиблий. Або ж, ну, в судовому порядку визнавати таку особу безвісти зниклою, померлою, і тоді вже звертатися в органи державні про встановлення якихось статусів і, так кажуть, отримувати якісь пільги в цьому форматі. Дякую. Давайте все ж таки повернемося до цифр. Вони у цій темі важливі. Спочатку прошу режисерів дати цитату, а потім ми її обговоримо в студії. Прошу. Початку російської агресії на сході нашої держави, на жаль, вважаються зниклими безвісті 403 громадян України. Серед них 123 військовослужбовці, представники добровольчих батальйонів, працівники правоохоронних органів. Наше завдання – зробити все можливе, використати найменшу можливість і будь-який шанс для того, щоб відшукати цих людей, заявив голова Служби безпеки України Василь Грицак. Водночас 12 грудня в моніторинговій місії Організації Об'єднаних Націй із прав людини в Україні заявили, що згідно з оцінками Міжнародного комітету Червоного Хреста, станом на 22 серпня 2017 року кількість людей, зниклих безвісті у зв'язку з конфліктом на Донбасі, складала від 1 до 1,5 тисячі. Радіо «Свобода», 11 грудня 2017 року. Пане Володимир, ці офіційні цифри ми знайшли на кінець минулого року. Цього року поки що цифр немає. От СБУ надає одні цифри, Червоний Хрест – інші. Чому вони не збігаються? Ну, перш за все, це офіційна така думка і версія Служби безпеки України. Але знову ж повернемося до 2014 року. Станом на 2014 рік в нас було сформованих добровольчих батальйонів дуже багато. Кількість їхню, ну, знають тільки фактично керівники тих підрозділів, які їх формували. Вони ні в якому статусі ніде не обліковувались, вони ні в якому статусі не показувались, ні від кількості, ні від віку, ні осіб, які з якої території України вони прибували. Також вони не обліковувалися в тому факті, що коли вони приймали участь в бойовому зіткненні, які в них втрати були, чи це було 3, чи 5, чи 10, чи 25 чоловік, ну, ніхто не може знати. Тим більше провести більш детальне розслідування чи більш детальну якусь інформацію також немає можливості. Чому? Тому що станом на 2014 рік ми мали одні межі Донецької, Луганської області, на кінець вже 15-го ми маємо інші, вже на 16-й, 17-й, ну вже на сьогоднішній момент ми маємо вже фактично лінію розмежування, ми маємо сірі зони, ми маємо місця зіткнення безпосередні. Тому повернутися до тих місць, де були бойові дії в 2014 році, повернутися до моменту Іловайського котла, в якому ніхто так і до цього часу, так само є офіційні дані. Але, ну, не як то кажуть, статистичні дані, які надаються підрозділами, надаються від тої кількості, які могли, вони ж наголошують, могли приймати участь. Але ті, які були в дійсності там, ну, це для нас буде загадкою. Я думаю, що ми ще не один рік будемо шукати відомості по даних людях. Тобто з вашої відповіді можна зробити два висновки. Перший – це те, що немає списку із жодного джерела, якому можна довіряти, правильно? Цифри… Абсолютно. Я можу твердо, як то кажеться, ну, сказати, наголосити, і я буду правий в цьому факті, що навіть ті цифри, які в нас є в зоні АТО, вони на відсотків 90 замовчуються. Чомусь в нас більше інформації отримується з інтернет-джерел або від волонтерів, чи ми маємо офіційні показники станом з офіційних джерел, як то кажуть. Другий висновок з попередньої відповіді – це те, що найскладніше все ж таки родинам, в кого брати, сини, чоловіки пішли добровольцями, так? Адже їх ідентифікувати найскладніше виходить. Їх виходить ідентифікувати, по-перше, складніше, по-друге, якби це так не було
важко, тобто не можна сказати, що особу, яку знайшли або взяли якусь пробу ДНК, чи вона є українцем, чи вона була, проживала на території Донецька-Луганська, чи вона вже була особою, яка приймала вже участь в, як то кажеться, з території збройних формувань, так само тої Росії і так далі. Тому от період якраз визнання, от іменно ДНК, от іменно процедура, вона мало того, що сама клопітка, то поки перевірять весь перелік тих осіб, які могли би бути, плюс до того всього факту перевіряють тих осіб, які офіційно звернулися. В цьому саме більша проблема. Тому що якщо дружина чи мама знає, що дійсно чоловік в якийсь момент пішов в зону АТО, чи мав би можливість там, чи мав можливість, чи сам вирішив, чи якийсь інший момент пішов, і вона знає, що да, його там певний період немає, вона звернулася в правоохоронні органи і дала свої повністю заяву про те, що він зник, не перебуває вдома, там, напевно, на певній території. Здала свої зразки на ДНК, що визнали, і по цьому, по цій цепочці вони якось, ну, якось определяють цей факт. А якщо особа, наприклад, була сама, або була сиротою, або та, як в нас є, що багато яких родичів є за кордоном, тобто вона не знає, чи він дійсно тут є, чи в якийсь період він міг бути. Тому ця цифра взагалі в нас ніде не ідентифікована, і вона ніколи, я так думаю, що не буде ідентифікована. Якщо якийсь період настане, коли почнуть виявляти, да, дійсно пропав, чи загинув, чи ще щось. У випадку з Едуардом Слободяном 3,5 роки військовий вважався зниклим безвісти. Ця робота з ідентифікацією триває так довго, чи є якісь інші проблеми з цього приводу? Чому так довго? Ну, перше за все, це наша бюрократична складова. Тому що пройти всі пекельні круги ада сім'ям – це дуже важко. В нас не все так дуже добре навіть з тими особами, які офіційно загинули. Або загинули, або померли в зоні АТО. Це повинна бути певна процедура, це повинно бути визнання військової частини, це повинно бути акти розслідування, це повинні бути передані всі матеріали, заключення Служби безпеки, проведення розстану і так далі, так далі. Тобто велика клопітка робота. Якщо ми ж говоримо про встановлення факту ДНК, то це повинен бути збіг ДНК на 99,9%, так як в нас здебільшого є. Тому поки перевірити всі бази, перевірити всі можливі ДНК, які в нас є в Україні. Вони ж не зберігаються в одному місці, вони є в різних місцях. Вони фактично в нас в Україні офіційно, то ще я знав, ну, на кінець 2017 року це було 17 лабораторій. І я більше, чим впевнений, що певна якась процедура була в тій лабораторії, в тій лабораторії, в тій лабораторії. Тому, коли особа звертається з такою проблемою, це проводяться всі дії нашими правоохоронними органами. Вони дають запити на різні військові частини, чи не перебуває особа. Вони дають запити на лабораторії, вони дають запити на медичні частини. І оця вся складова, поки вони пройдуть оці всі метарства, поки пройдуть всі відповіді і так далі, тоді тільки виясняється, що да, якась є послідовність, да, якийсь є збіг. Якщо є збіг якийсь в якомусь певному алгоритмі, в цьому форматі, вони тоді звертаються більш тоді детально. Бувають такі випадки, що здають повторно, двічі, тричі разів. Тобто це чому? Не все. Ну, як би так пояснити, не завжди, якщо є, наприклад, 50% сходження, чи там 70% сходження, вони знову ж таки звертаються до сім'ї, яка там є щось, і кажуть, просимо, згідно вашого розслідування, офіційно просимо звернутися для повторної здачі, тому що от-от-от-от, у нас є такі-то підстави, фактично, для того, щоб можна було вважати чи не вважати, що це особа ваша, як то кажуть, це рідний, близький, то просимо вас дати повторно. І знову здали, поки віддали її на аналіз, поки пройшла вся процедура, підтвердилось, не підтвердилось, ну і так далі. Це тому, що рідні хочуть до кінця впевнитись? Чи? Я вам би навіть більше сказав, у нас рідні взагалі не хочуть визнавати цього факту. Це не то, що практика, ну, навіть би, якби в кожного із нас в сім'ї ми будемо до кінця вірити. Навіть якщо ми всі вони, я не можу сказати, що ми всі. Це їхнє горе, мені його не передати, навіть не уявляю, як це взагалі думати про те, що десь особа, можливо, ще є жива і хапатися за
Любу ниточку, звук якусь, я не знаю, якусь інформацію, що там десь хтось появився, може знайшлася якась людина, що з ним була, десь може бачила, а вона не виявляється тою інформацією, яка була. Тобто 5-го з ним, наприклад, беремо образно, 5-го числа з ним зникла там, чи 6-го зникла зв'язок, а кажуть, що 10-го його бачили там в іншому місці. Тому починається оце така дезінформація або дійсно правдива інформація, і рідні, близькі, вони будуть до останнього вірити і надіятися, що це їхня дитина, їхній чоловік, тому що вони хочуть, щоб він повернувся. В багатьох випадках, я вам ще наголошую, що навіть тих осіб, які в нас привозили, не тільки в нас Хмельницьку область, іменно по всій території України, у нас здебільшого, якщо дійсно була бойова така обстановка і ті обставини не дозволяли, щоб тіло було відкрите, тобто були закриті труни, то навіть деякі батьки чи дружини, вони фактично робили або ексгумацію, або повторно зверталися, вони все одно не вірили, що це хтось, тобто поки не достовіряться офіційно, що це їхня рідна особа. А Хмельниччина скільки має безвісти зниклих? Офіційно станом на сьогодні, те, що ми маємо, це 6 чоловік, це ті, які пішли від нас. Ті, які вже мають статус, так? Фактично, так. Ті, які мають підтверджуючі документи, що їхні рідні знаходяться в статусі безвісті зниклих, по них проводяться певні дії, і станом на сьогодні вони вважаються в такому форматі. Це вже, якщо ми беремо, по факту, з перших, ті, які в нас безвісті зникли, це вже пройшло більше 3 років. Це 14 рік, фактично. Тобто, станом на 17, там, серпень 17-го року, ми вже мали 3 роки вже їхнього зникнення. Тобто, але неофіційна все-таки цифра є? Немає, і ніхто її не дасть. Ми не знаємо навіть офіційно, скільки в нас в Україні, чи навіть в Хмельницькій області, скільки було. Скільки в нас з області могло поїхати на Майдан, скільки в нас з Майдану могло поїхати ті чи інші підрозділи, тому що після Майдану в нас формувалися здебільшого добровольчі батальйони. Скільки в нас людей в період першого там, місяця, двох-трьох, звідси виїхали так само в підрозділи безпосередньо, іменно добровольчі. Ми не говоримо про ЗСУ чи якісь інші формування, які в нас є офіційно зареєстровані. Ми говоримо суто про добровольців. Тобто ця цифра станом на сьогодні в нас є неідентифікованою. В списках є волонтери? Ні, в списках волонтерів немає станом на сьогодні, слава Богу. Але що би хотілося зазначити, що станом на сьогодні, фактично навіть не на сьогодні, а на січень місяць 2018 року в закон про статус ветеранів війни дійсно внесена норма зі всіма змінами, в яку дійсно включили осіб волонтерів. І осіб ті, які приймали в добровольчих батальйонах, вони були і раніше, але вони більш розширили і написали більш в юридично правильній площині щодо осіб, які прирівняні до цього закону, тобто є включені і особи, які займалися волонтерством, перебували в зоні АТО, і ті, які були, залучалися до антитерористичної особи від підприємств, установ, організацій, ті, які їздили допомагати там в тих чи інших моментах, і так само добровольці. Тобто, фактично, в законному порядку воно прописано, але механізм у нас такий, що для того, щоб підтвердити статус, в нас повинно бути 2 свідка, які мають статус учасника бойових дій, фото, відео, підтвердження, якщо воно є, деколи приймав участь, чи вони відповідають всім нормам, чи були вони в ЗСУ, чи не були вони в ЗСУ, рішення командира добровольчого підрозділу, рішення СБУ, і так далі, і так далі. Хоча можливо, тому цифри так різняться? Звичайно. У нас багато по добровольчих батальйонах, я буду так говорити, по спілкуванні з тими особами, які ми там вишукуємо по можливостях, у нас багато хто або змінився в командуванні, або їх там на сьогодні вже немає в живих. Підтвердити факт, дати якусь довідку, якесь доручення, чи дійсно якесь клопотання написати, немає сьогодні можливості. Що ж робити тоді? Потрібно дочекатися, поки в нас закінчиться війна, тому що по-іншому ми її не назвемо, а потім фактично підводити підсумки, скільки ми втратили. Робити офіційний перепис населення, що потрібно, визначатися в кількості, хто в нас залишив Україну, скільки в нас осіб є, проживає, скільки, можливо, могло бути втрат, і так далі, і так далі.
Тобто єдиного реєстру все ж таки немає, єдиної цифри немає, і єдиного органу, так, про який би цим займався, до сих пір немає. Немає. 2 роки тому питання зниклих безвісти на сході України розглядали на парламентській асамблеї Ради Європи 25 червня 2015 року. І там ухвалили відповідну резолюцію. Документ містить окреме звернення до офіційного Києва, зокрема, закликали створити єдиний спеціалізований орган, який би координував роботу щодо зниклих безвісти та ухвалити спецзакон, який би законодавчо закріпив статус зниклий і жертва війни. Досі нічого не зроблено з цього. Абсолютно. Але ці поправки допомогли? Можливо, в якомусь би форматі або в якомусь юридичній площині вони б дійсно могли б допомогти, якби їх правильно прописати і на них можна було б офіційно звертатися. Але я вважаю, що деякі моменти, які могли би нам щось змінити, це безпосередньо потрібно, те, що я вже й говорив, мати контроль над цією територією, яка стала на сьогодні у нас є окупованою. Тоді... Окрім аналізу ДНК, які ще є інструменти, які б дозволили все ж таки ідентифікувати особу або знайти її в якихось списках, можливо? Фактично, до початку всіх таких цих іменно самих подій, які дали поштовх іменно зниклих безвісті, спочатку осіб взагалі ідентифіковували не по ДНК, а по тому, що їх знавали рідні чи близькі. По тілобудові, по якихось зовнішніх признаках, по картках навіть амбулаторій і по зубних протезах, те, що в нас є такий формат. Тобто в такому форматі спочатку відбувалося ДНК і вже фактично в нас іменно процедура визнання в нас почалася, я вам кажу, після того, як в нас почала велика кількість бути загиблих, це і Зеленопілля в нас, і Іловайськ, і потім інші в нас були ситуації, коли в нас дійсно велика кількість осіб гинула, і встановити фактично дехто було дуже важко. Тобто, якщо є, вибачте за слово, окремі частини тіла. Ідентифікувати, кому вони належать, дуже важко. Тоді вони привозилися в один пункт, робилося фактично медико-експертно. Розтин робився, експертиза робилася, і тоді вже фактично бралися забори ДНК і робилося фактично це. Але ж безвісти зниклі – це і ті люди, які перебувають у полоні, так? Чи всіх ми знаємо? Ні. Фактично… Чи серед тих, хто перебуває в полоні, є, можливо, ті люди, які безвісти зникли? Чи всіх ми знаємо насправді? Чи, можливо… Це може бути фактично нам такою підставою, але, знову ж таки, проблема в слідуючому. Якщо особа станом на сьогодні знаходиться на окупованій території, то якщо це в 2014 році було неможливо зробити, то станом на 2017 рік, 2018 рік процедура обміну полоненими у нас відбувалася більш так, як вам сказати, неправильно, але демократично. Більш демократично. Тобто вони знали перелік осіб, де хто відбуває, з яких підрозділів, пофамільно. Тобто, якщо ми говоримо про тих осіб, які зникли безвісті, ми до кінця будемо вірити, і сім'ї будуть вірити, що вони можуть знаходитися або на території Донецько-Луганська. Можливо, навіть є прецеденти, коли казали, що вивозились в Крим або вивозились на територію РФ. Тобто, можуть вони бути живі. І ніхто не виключає, що в нас деякі особи можуть і через 5, і через 10 років виявитися живими, але бути там в полоні, бути на якихось роботах, могли бути там в якомусь лагері для примусово утриманих в статусі звичайного злочинця, але він знаходився як військовополонений з території України. Це можливо бути, але тих 6 осіб, які є, це ті дійсно, які не знають, де їхнє місце перебування. Всі інші, які в нас знаходяться в статусі полонених, вони є також, але вони пофамільно знаходяться в статусі осіб, які незаконно утримуються. Навіть не в статусі військовополонених, а в статусі осіб, які незаконно утримуються тими чи іншими особами, проти їхньої волі. Все. До речі, ми сьогодні говорили про моральний стан сімей, які перебувають у стані, коли не знають, де їхні рідні, чи вони живі, чи вже ні. І перед ефіром ми з вами говорили, що це ще
підсилюють ті, хто спекулюють на цьому? Чи часто таке буває, що телефонують, все ж таки і вимагають, і говорять про те, що живі, бо випадки були по області? Звичайно. Спекуляція в цьому форматі відбувається не тільки зі сторони осіб, які є на окупованій території. Ця спекуляція відбувається з осіб, ті, які в нас знаходяться на мирній території, тому що багато яких осіб, ті, які в нас є за фактично вже 4 роки війни, ми маємо і, як то кажеться, вільний доступ до інтернету, багато хто в нас знаходиться в мережі, багато хто шукає, складає певний сайт. От у нас є сайти, коли є перелік осіб, які загинули або пропали безвісті. Тобто шахраї вони користуються цим всім. Знайшли особу, да, він знаходиться там безвісті відсутній. Да, вони знайшли якісь координати мами чи дружини. Взяли номер телефону, каже: «Доброго дня вам, я такий-то, такий-то, знаю, де ваш син, можу вам допомогти». Що відбувається з рідними? Вони станом на сьогодні, це для них, я не знаю, просто це для них за такий великий період інформація, за яку вони готові вхопитися і їхати хоч на край світу. Вони тут поспілкувалися, у них все, в них загострення відчуття, в них, фактори якоїсь радості, психологічно, емоційне, там взагалі на такому рівні, що дуже важко зорієнтуватися. Людина ні про що не думає іншого, тільки вже про цю ситуацію, яка є. Вона не може ні звернутися в правоохоронні органи, чи в СБУ, чи в інше кудись, чи дійсно підтверджується інформація. Вона починає ловитися за цю ситуацію. А інше ще, коли починає спекулювати, вони говорять: тільки нікому не говоріть, звичайно, іншим органам чи там військовим підрозділам, тому що ми з вами спілкуватися не будемо, ніякої інформації не надамо. Через певний період вичікується час, через певний період знову ж телефонують. От вам інформація по ньому, вони її знайшли в інтернеті, позбирали, де він, коли міг загинути, де в якому підрозділі. Знайшли 2-3 осіб, які могли бути з ним. І кажуть: «Да, от дійсно, ми знаємо того, того, того». А на період вже, коли пройшло 3-4 роки, тобто мама або дружина, вона знає все абсолютно від дня виїзду, з ким він був і де він міг зникнути, вони знають абсолютно всю інформацію. Вона дійсно вірить, дійсно підтверджуються певні фамілії або певні дії або обставини, і вони хапаються. І потім, коли стає питання викупу або питання передачі, або ще щось, люди починають дійсно вірити цьому всьому і на цьому форматі, як то кажеться, приїжджають і навіть готові їхати. Куди звертатись в цьому випадку? Звертатися тільки безпосередньо в правоохоронні органи, раз. По-друге, звертатися безпосередньо в Службу безпеки України, тих, хто займається цим питанням, тому що це не так факт якогось такого зловживання, як, можливо, в якомусь форматі дійсно для правоохоронних органів, для Служби безпеки буде якась зачіпка, чому дана особа використовує ті чи інші матеріали. Якщо це спекуляція, він її взяв дійсно з мереж, це одне. Тобто це шахрайство, там кримінальна стаття може притягнути. Але якщо дійсно особа в тому чи іншій мірі десь про щось знає, а можливо це дійсно якоюсь підставою буде для майбутнього. Тобто багато яких чинників, ніхто їх не відкидає. Інформацію потрібно перевіряти все ж таки. Звичайно, тільки перевіряти. І в нас ще є декілька хвилин ефіру. Скажіть, що б ви порадили все ж таки робити людям, чи родичі, чи знайомі зникли безвісти в зоні антитерористичної операції, і чи взагалі потрібно втручатись у цей процес? Моя би позиція і моя би така думка і порада була би, перш за все, якщо станом на сьогодні у нас більшість військових підрозділів, і ті, які були добровольчими, вони або приєднані до ЗСУ, до Міністерства внутрішніх справ, деякі до Служби безпеки України. Тобто фактично в нас вже більшість добровольчих батальйонів, вони мають певний статус. Тобто особи в нас здебільшого ідентифіковані, і ми знаємо, де вони перебувають, які дії вони виконують. Тим більше, якщо б станом на сьогодні сталася б такий інцидент, така ситуація, безпосередньо треба звернутися в той підрозділ, де військовослужбовець або особа перебувала, знати, які обставини були. Чи це було дійсно якесь виконання військового обов'язку, чи це було якесь захоплення заручників, чи якась інша ситуація. По-перше, в цьому форматі знати. Не робити ніяких дій самотужки, тому що це може ще нашкодити більше, чим будуть це робити люди, які вже станом на сьогодні знають всю процедуру. І обов'язково на певному рівні, як то кажеться, держати цю ситуацію на контролі і не залишати і не давати йти на потік, а питатися, що сталося, які документи робляться, що від мене потрібно, що я можу зробити, і так далі. Тобто звертатися, контролювати і бачити, щоб ця справа, по-перше, не пішла
в ситуацію довгої справи, щоб не було так, як в нас фактично з нашими хлопцями, які вже 3,5 роки фактично знаходяться безвісті відсутні. І так само контролювати, і бачити, і звертатися, офіційно звертатися, отримувати відповіді, отримувати листи, що роблять правоохоронні органи, що робить Служба безпеки, які вони виконують дії, що вони, як то кажуть, тримати на контролі. Тільки як тримати на контролі і максимально це все знати. І старатися не втручатися в роботу тих органів, вони знають, що, що краще для тої чи іншої ситуації. Все. Дякую, пане Володимир, дякую за те, що прийшли сьогодні в нашу студію. Нашим глядачам дякуємо за увагу. А на сьогодні ми прощаємося. Вже завтра, 19:20, на Суспільному знову теми дня. А сьогодні з побажаннями миру. До побачення.